17.15 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорім». У студії Наталя Сопіт. Час обговорити найактуальніші питання, що є на часі, з нашими гостями, яких ми кожен день запрошуємо, аби ви знали більше. Ну а коротко починаю про головне просто зараз. Володимир Зеленський підписав закон про безперешкодний доступ громадян до водойм. Відтепер пляжі мають бути безоплатними та безперешкодними для людей. Однак цей закон не стосується ділянок з гідротехнічними спорудами, санаторіями та інших лікувально-здоровчими закладами. Колишньому депутатові Денису Дзензерському оголосили підозру. Його підозрюють у недекларуванні 4,7 мільярда гривень кредиту за 2015-2018 роки. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. За даними слідства, він намагався приховати свій реальний майновий стан. Пенсійний фонд автоматично отримуватиме дані про смерть особи. Проєкт такої взаємодії між реєстрами назвали «Трембіта». У фонді кажуть, тепер зможуть своєчасно надавати соціальну допомогу на поховання померлої особи і припиняти виплату пенсії. Автомобіль Держслужби з надзвичайних ситуацій потрапив в аварію біля Івано-Франківська. Постраждало 4 людей, серед них 2 діти. У поліції кажуть, службова автівка їхала з проблисковими маячками та сиреною, однак на перехресті зіштовхнулася із позашляховиком, який рухався на зелений. Хотіла солодкі місця в обмін на голосування у парламенті. Володимир Зеленський у Фейсбуці розповів, що голова фракції «Батьківщини» Юлія Тимошенко справді намагалася домовитися про бартер у Раді. За ласі посади для політсили обіцяла підтримувати синхронно визначені законопроєкти. Однак, як зазначив президент, його партія відмовилася від пропозиції, іронізує похід Тимошенко в опозицію. Давня традиція, каже, це просто імітація турботи про народ. Тим часом Тимошенко відповіла на такий допис гаранта. У Фейсбуці вона, як і Зеленський, слів не добирала. Каже, хотіла поговорити про долю країни, але не вдалося. Юлія Володимирівна принесла список своїх людей для призначення на солодкі місця. А натомість обіцяла протягом року голосувати за всі закони разом із «Слугою народу» у Верховній Раді. Звісно, ми відмовили, адже епоха договірняків скінчилася назавжди. Але подивіться, який гарний вигляд має зараз опозиція. Така фігура. А знаєте чому? Тому що зараз їй просто не дають солоденького. Хотілося б поговорити з вами, Володимире Олександровичу, про долю країни, але ви обрали інший тон. Шкода. Тоді нагадаю вам, є ще одна давня українська традиція. Раз на 5 років деяким українським президентам здається, що вони взяли джекпот. А далі все за сценарієм. Ну, ви в курсі. Одне слово, чекаємо вас на корпоративах. Можна зі своїм піаніно. Напередодні Тимошенко в етері одного із телеканалів заявила, що при зустрічі з президентом пропонувала йому кандидатури на деякі посади. Хотіла, щоб її люди забезпечили реальні, а не фейкові інвестиції. Нагадаю, 13 листопада голова фракції «Батьківщини» оголосила, що йде в опозицію. Про таке рішення повідомили після голосування за земельні законопроєкти. А я нагадую нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашого етеру, висловлюючи свої міркування щодо того чи іншого питання дня. А сьогодні ми у вас запитуємо про справи проти Порошенка. З вашої точки зору, це політична розправа чи правосуддя? Якщо ваш варіант розправа, то телефонуйте 0800 500 411. Якщо ж переконані, що все відбувається за законом, то дзвоніть 0800 500 422. А підсумки голосування ми оприлюдимо та обговоримо сьогодні о 19.30 у програмі «Повечір'я». Події дня, що на часі, будемо обговорювати далі з нашим гостем студії. Це кандидат політичних наук Олексій Якубін. Вітаю вас, пане Олексію. Доброго дня, вітаю вас. Це трошечки стигли перекинутися парою слів щодо, хто кращим був у риториці, під
підколювані одне одного, президент чи Тимошенко. А чи вартує це таких особистостей вищого ешелону, все-таки політичного українського? Президент, він же все ж таки розуміючи, що він, ми розуміємо, виходить із шоу-бізнесу, так? Він інколи використовує навички такого жартів, да? Інколи на політичну тему теж, щодо своїх опонентів. Так? З приводу Юлії Тимошенко, можливо, вона хоче трошечки теж на себе приміряти фах людини з жартів на тему політики. Але якщо так порівнювати, то насправді мені здається, що можливо той факт, що Володимир Зеленський взагалі так прореагував на ці речі, пов'язано скоріш за все з складною ситуацією з законом про обіг землі або ринок землі, да, тому що секрет, що попереду ще друге читання. Тут якась політична образа за те, що Батьківщина не підтримує. Можливо, просто ми бачимо, що Батьківщина одна з тих партій, яка достатньо активно бере участь, да, в цих різних заходах, пов'язаних з земельною тематикою. Так само там та ж сама опозиційна платформа, яка, наприклад, виступає за референдум. Але в даному контексті я думаю, що просто Володимир Зеленський він просто вирішив, скажімо так, відреагувати. Якщо Тимошенко заявила, що вона йде в позицію, то ми бачимо, що тепер і з боку Володимира Зеленського жарти над нею теж не є табу. Тобто не є забороненою темою. Інша за часів 95-го кварталу теж ніколи не було табу жартами. Інша справа, що, на мою думку, якщо, наприклад, подивитися на жарт Зеленського, то він все ж таки був такий достатньо навіть компліментарний. Так, в сторону Юлії Володимирівни, а от з боку Тимошенко якось так воно було трошечки нижче пояса. Я б насправді, можливо, не радив би, якби я був політтехнологом Тимошенко, саме в такій формі. Але вже може собі, напевно, дозволити, тому що офіційно заявила, що пішла в опозицію. Так. Ми пам'ятаємо на початках теж у її риториці часто звучало, що готова підтримувати нову команду, в опозицію тому не йде, всіляко. Так. І натякала про прем'єрство. Тимошенко постійно, Нічого такого нового ми з риторики президента не почули, але тим не менше і прихованих якихось моментів теж не було. Але це вже пішло конфронтація, тобто опозиція така сильна, тобто хто кому більше політично нашкодив. Чи варто було Зеленському і його фракції, можливо, робити собі в опоненти, так, брати Юлію Володимирівну і її фракцію? Я думаю, що, тут просто так склалася ситуація, да? Тому що ми бачимо, що, в принципі, «Слуга народу», якщо вийшли вже створити однопартійну більшість, то я так розумію, що українські громадяни, вони, можливо, намисно так зробили, що в випадку чого президент не міг сказати, ми ж робили коаліцію в парламенті, там, чи з Батьківщиною, чи з Голосом, чи ще з кимось. Да? Тепер вся відповідальність на президента, на його політичній силі. І так склалося обставини. Тобто Тимошенко, вона розраховувала все ж таки на дещо інший результат своєї політичної сили. І справді можна пригадати, як вона постійно натякала. Натякала, і голосування теж показувало. І голосування показувало, так. Тобто була спроба відшукати певні компроміси. Але по суті, я вважаю, що парламент може бути сильний, в тому числі завдяки опозиції. Я був в позиції. І тому, тим більше, опозиційних сил буде в парламенті, і вони будуть підходити з точки зору такого критичного підходу, це насправді навіть добре для однопартійної більшості. Тому що ми бачимо, що депутати однопартійної більшості останнім часом все частіше, частина з них, так, починає, набагато турборежим вже закінчився, вони частіше починають обговорювати дискусійні теми, навіть всередині своєї фракції. І, власне кажучи, чим більше вони голосів будуть чути всередині самого парламенту, для частини парламентарів, які перший раз прийшли в парламент, це тільки добре. Інша справа, що мені здається, що якщо так ми говоримо про якусь опозицію, то все ж таки опозиція має пропонувати конструктивні речі. Да? Тобто це не лише має бути якимось хайпом. Я розумію, що хайп набагато легше розходиться, і інколи складається враження, що кому ти це той конструктив треба, да? Краще давайте ми тут якісь такі влаштуємо речі. Але мені здається, що все ж таки суспільство є втома від дуже великих доз хайпу.
Я не просто так спитала з приводу, кому від цього гірше, та, щоб не вийшло, що там на зло бабусі відморожу вуха і не вдягну шапку. Тому що що виходить зараз? У нас або три якась колірна опозиція. Чи це три різних опозиції, чи це нормально взагалі для парламенту? Угу. Так, є провладна політична сила і три різних опозиції. Зважаючи на те, на останні скандали, які всередині фракції «Слуги народу» відбуваються, так, виключення вже бачимо з фракції. Тобто ось це розпорошення, до чого дійде? Чи буде, як і казав Зеленський, будете себе погано поводитись? Ну, це не дослівно, звісно, цитата, така інтерпретація моя, але тим не менше усіх знову розпустимо. Так, і буде нова виборча процедура, знову ж таки, чи це реалістично, чи не реалістично. Тобто, яка політична ситуація насправді складається на сьогоднішній день? Дивіться, у Володимира Зеленського є ключове. Це колосальний козир політичної довіри. Навіть остання соціологія нам показувала, що у нього довіра там 68-67, тобто це насправді рекордна. Рівень довіри, який він має. Це його козир, величезний козир. Да? Тобто, тому що от більше 50 у Володимира Зеленського і у Дмитра Разумкова. У решта всіх набагато нижчі результати. І це, до речі, дуже важливий нюанс в тому сенсі, що, мені здається, президент він цінує, тобто він розуміє важливість довіри і збереження довіри. Тобто, навіть ці процеси додають. Тому, от я про це кажу, що якщо буде, скажімо так, паразитизування на його довірі з боку депутатів, використання цього соціального капіталу, який він має, я не виключаю і насправді і в уряді кадрових змін, і навіть найближчим часом, десь ближче до Нового року, власне кажучи, тому що Зеленський там роздав різні завдання уряду, і я не виключаю, що по результатам може справді частина міністрів змінитися, щоб в тому числі випустити пар, показати, що справді Зеленський не тримається за тих міністрів. Він бачить, що деякі себе так поводять, що, давайте чесно говорити, інколи ти дивуєшся, да? Чи це міністр, чи не міністр. Ну, тобто це нюанс важливий. Конкретно, щодо, давайте, хто, дивіться, які щодо опозиції, міністр для вас, ну, з Малованов, вашої точки, наприклад, з дивними заявами, ну, погодьтесь, да? Тобто так дуже. Або те, що залишилась Маркарова, або були питання там з приводу Авакова, да? Тому що це міністр, ну, один з небагатьох, який такий патріарх, можна сказати, не знаю, дуаєн уряду, давайте так називаємо, який зберіг посаду. І наскільки я знаю, він навіть зараз там намагається давати всім поради, там говорити, от так, давайте так рішення приймати. Ні, ну зважаючи на те, що у нього стільки у нього років досвіду. З приводу опозиції, дивіться, яка тут ситуація? Ну, я тут є прихильником такого європейського підходу, що опозицією є та політична сила, декільком критеріям вона має відповідати. По-перше, вона має все ж таки бути другою за розміром політичною силою після партії влади. Ну, наразі другою за розміром є опозиційна платформа. То формально з європейськими критеріями вона була б офіційною опозицією. По-друге, вона має бути програмою точно відмінною від програми влади. Да? Ну, якщо говорити про опозиційну платформу, у них з владою Зеленським збігається ідея щодо мінських домовленостей наразі, да? Щодо цього мирного порядку денного, але повністю різниця соціально-економічна складова. Тому що, ну, опозиційна платформа, на мою думку, вона скоріше демонструє як лівоцентристська політична сила. Так? Тобто вони говорять про відродження соціальної держави, питання тарифів, землі теж збігаються погляди європейської солідарності, ті ж такі батьківщини. Так, а з приводу батьківщини зараз я теж чи варто очікувати, що взагалі ці дві політичні фракції можуть. Ні, зараз скажу, да, я просто ще про опозиційну платформу. Тобто, от якщо послухати заяви лідерів опозиційної платформи Бойко, то ну видно, що вони скажімо так, і вони і ідейно, і за розміром, да, оцим формальним критерієм, вони мають, в принципі, формально бути офіційною опозицією. Але у нас немає закону про опозицію. Хоча нам його обіцяли, до речі, з самих перших днів парламенту. Його немає до цього часу. З приводу батьківщини, європейської солідарності і голосу. Ну, по-перше, позиція голосу, мені теж здається, в цій партії, знаєте, вона дещо в цьому парламенті вона дещо дивна. Голос хотів би, мабуть, мати більше голосів і бути такою, знаєте, золотою карткою. Да, а в контексті майбутньої коаліції зі «Слугою народу». Голосі хотілося бути зі «Слугою народу», ну, але так не склалося. Да? І наразі ми бачимо, що дивергенція між «Голосом» і «Слугою народу» поступово посилюється. Тобто, хоча там деякі голосування були, видно, що «Голос» міг голосувати, коли не голосувала частина «Слуги народу», але в цілому, от, наприклад, з питання землі. Да? Або з приводу «Батьківщини». Ну, «Батьківщина» справді може претендувати на роль однієї з, скажімо так, непровладних партій, але тут просто є питання, чи можна до неї використовувати коректно назву «опозиція».
тобто так, це партія не у владі. Але, от ще раз підкреслю, що за європейською традицією все ж таки опозиція має бути друга за розміром фракції. Тобто так, це не владна партія, і вона критична до влади. Так, і інколи ми бачимо, справді співпадає якісь вектори між оцими всіми невладними партіями. Так? Угу. Але це не означає, що у нас опозиція створила якусь коаліцію. Називаємо це так. Да? Взагалі так цікаво, опозиційна коаліція. Хоча все, поки все немає закону про опозицію, все можливо. Так, все можливо. Так. А тут, що стосується і самої фракції. Фактично, окрім того, що ми згадували про певні скандали, досі шумить у Бориспільському міськрайонному суді один із скандалів, зокрема, що стосується депутата «Слуги народу» пана Героса. Адже сьогодні Бориспільський міськрайонний суд обирає запобіжного заходу для екс-нардепа Олега Ляшка. Радикалові вручили підозру у нападі на державного діяча, народного депутата, очільника комітету з питань енергетики Андрія Героса. Йдеться про бійку 6 листопада, коли чоловіки почубились у віп терміналі аеропорту Борисполя за електроенергію для людей. Прокуратура клопоче про тримання під вартою, мовляв, є ризик, що радикал переховуватиметься або впливатиме на свідків. Підозру у прокуратурі назвали обґрунтованою. Дані до єдиного досудового реєстру внесли вчасно. Натомість адвокат Ляшка запевнила, жодних правових підстав для обрання запобіжного заходу немає, а сам радикал звинуватив слідство у фальсифікації справи. Запевняє, що спершу Герос відмовився заявляти про побиття, що вказав у власному протоколі, а через кілька днів змінив свідчення. Вчора вечором я помітив, що у мене на лівій руці синець та потертості на шкірі, які я отримав при застосуванні проти мене насильства Ляшко. Це показує, що ця справа сфальсифікована. Народні депутати Михайло Волинець, Валентин Наливайченко від фракції «Батьківщина», Вікторія Сіюмар з «Європейської солідарності» заявили про клопотання взяти Олега Ляшка на поруки. Утім, радикал каже, йому це не потрібно. Бачите, тут якось вимальовується опозиція. Ну, принаймні, координація. Координація, і більш того, помітьте, координація навіть між частково тими, хто ще є в парламенті, ну, зараз є в парламенті, і тими, хто був в парламенті. Але, по суті, от якщо говорити... Якщо говорити про саму цю ситуацію, ну, мені здається, що оцей, звісно, скандал, він з Ляшком і Герусом... Ми впритул цього підійдемо, а от нащо цим людям? На поруки. Дивіться, так, я думаю, що це спроба показати, що є такі режими солідарності між політиками, навіть які знаходяться, ну, зараз нібито хтось в парламенті, хтось ні, але от ці режими залишились. Плюс, я не виключаю, що, можливо, це також пов'язано з тим, що просто спроба використовувати будь-яку привід, щоб створювати коаліції проти влади. Тобто я розумію, більш того, дивіться, то є який важливий нюанс, от про що я хотів сказати. Є просто розуміння, що ситуація навколо Героса справді неоднозначна. Перш за все, не лише щодо нього, але щодо самого факту, що що з ним були внесені ці поправки. Да? Він був лобістом, можна так назвати, правок щодо імпорту електроенергії з Російської Федерації, з Білорусі, ну, ми розуміємо, що та сама російська електроенергія. І є питання з приводу того, що в умовах, коли в Україні є потужності, є робочі місця, навіщо це робити. Да? Тобто є складається враження, що це справді в інтересах окремо взятого олігарха, пана Коломойського, скоріше. Ситуація з Ляшком, насправді, на мою думку, як це не парадоксально, от в цьому контексті Героса, просто його ще раз повертає в інформаційний простір. Я, насправді, не знаю, чи це додасть особливо сильно Ляшку, але мені здається, що за цим білим шумом, на жаль, ховається оця головна проблема з приводу електроенергії, що є питання обґрунтованості такого кроку. Наскільки це зберігає робочі місця в Україні? А це важливе питання. Тому що, знаєте, коли порівнюють, говорять, от, а ви ж там не протестуєте проти імпорту, наприклад, прямих поставок газу з Росії. Чому з електроенергії питання? Тут є просто питання, що Україна, в принципі, достатньо своїх потужностей електроенергії. З приводу газу це не так. Да? Тобто ми розуміємо, що є транзит газу, і це абсолютно інша ситуація. Тому от мені здається, що ситуація з Геросом, я, на жаль, сподіваюся, що вона, знаєте, не перейде лише у цей такий мексиканський серіал «Ляшко-Герос», а все ж таки буде, по суті, питання більше про енергетичну
політику. Наймовірніше, що буде продовження, тому що вже Олег Ляшко звернувся до СБУ, ГПУ і НАБУ, так, з вимогою порушити кримінальну справу проти народного депутата від «Слуги народу» Геруса за державну зраду, зацитую, і зловживання владою. От мова йде, власне, дійсно про цю поправку, про яку ви щойно згадували, до законодавства, яка дозволила Росії експортувати свою електроенергію в Україні. Але ж зміни на ринку електроенергії несли за собою що? Зниження тарифів, так? Але для кого? От дивіться, це ж теж дуже важливе питання. Чи відчули ми, як громадяни, з вами це зниження? Ну, насправді ні. Тому що за великим рахунком виходить, що ці зміни просто призвели до того, що ці пониження відчули окремі промислові підприємства. І ще згадувати, хто вимагав так запуску ринку електроенергії, хоча говорили, давайте не поспішати цього року, так. Я про європейських партнерів кажу. От, кон'юнктура, начебто, ми бачимо, яка великополітична, економічна насправді, і цю поправку ж голосували. То що, тільки один Герус має відповідати за це? Чи ті депутати, чи всі члени комітету? Ну, тобто, виходить, що всі зацікавлені? Там цікава ситуація з комітетом, тому що, наскільки я пам'ятаю, пані Скороход, і навіть у мене був випадок з нею так поговорити, і вона говорила, що цю поправку... Нагадаємо, він, що пані так, Скороход вже виключена вже з фракції. Виключила, так, тобто, вона вже, але вона теж член комітету, якраз енергетичного комітету. І вона розповідала, що він навіть якось поза регламентом вніс ці речі. Тобто, отак, це якось дуже відбулося дуже швидко, і там є справді питання з приводу, наскільки регламент не був порушений, коли вносились ці зміни. Так само, як і відкрите питання, от щодо, ми знаємо, цього закону про компанію-оператор нашого, да, от, труби майбутньої компанії, яка буде обрана, тобто в якому режимі це все приймалось, тому що там теж достатньо скандальні речі, чи було це все узгоджено поза межами парламенту з ключовими відомствами, чи це швидко робилось через комітет. Ну, тобто, в контексті Гайроса, мені здається, що тут є дуже більше питань, ніж відповідей, і він, скоріше, у нього є, і такий, знаєте, з точки зору суспільства, дещо токсичний імідж, насправді. Згадайте, як він жартував з приводу тарифів, що точно не додало, да, плюсів новій владі, коли сказав, це ж був жарт зниження тарифів. Ніхто ж. А потім йому довелось коригувати власну позицію. Ну, тому що суспільство справді очікує зниження тарифів як один з ключових кроків нової влади. Можна сказати, що президент навіть про це говорив. Тобто він повторював у цих Теслах. Да, це потім він залунало. Говорив, чи не від нього це залежить. Давайте згадаємо. Але все ж таки він казав, що буде ставити перед урядом, своїм урядом, питання того, що тарифи потрібно переглядати. На жаль, поки що ми бачимо уряд ще не ціну постанову, да, визнав, так, як уже не дійсно, попереднього уряду з приводу тарифів. Так. Поки що трошечки інше ми спостерігаємо. І це, до речі, теж хороше питання. Тому що, і наскільки я розумію, навіть в самій партії «Слуга народу» частина депутатів ставить питання, як так сталося, що перемогла «Слуга народу» на гаслах, в тому числі проти соціально-економічної політики минулої влади, а посади отримують люди, які і при минулій владі могли б отримати посади. Да? Тобто таке враження, що переміг блок Петра Порошенка на виборах, і його представники отримують посаду у влади. Плюс, я це ще називаю масонська ложа БРДО, тобто, да, ось бюро з ефективного регулювання, звідки і де працював пан прем'єр-міністр, та, і низка міністрів. В Бігус.Інфо, так, давали близько 30 посад отримали люди, вірно, які були помічниками у колишньої. Так, ну, тобто, знов таки, якщо вони хотіли йти з такою неоліберальною програмою, їм, мабуть, потрібно було вибрати власну політичну силу і з нею йти, тому що «Слуга народу» все ж таки йшов з дещо іншими гаслами. Ну, начебто і така, знаєте, лібертаріанство, підміна, а з іншого боку, тільки ніж... соціальні якісь такі. Пан Шепельненко сказав, що тепер вони зрозуміли, що лібертаріанство не зовсім, а тепер буде щось на кшталт між лібералізмом і соціалізмом. Ну, є таке поняття, до речі, політична наука використовує, як соціальний лібералізм. Ще там 100 років, да, воно вже існує. Так, може, це щось на кшталт соціального лібералізму, що і сильні індивідуальні права, але і сильна держава, да, що вони мають бути поєднані. Поки ми вгадуємо політичні спрямування нової влади, яка вже не перший місяць при владі, згадаємо і того ж таки пана Порошенка, так, раз уже згадали, що колишні з його команди зараз працюють на нову команду. От. А нова команда вбачає, як сказав Зеленський, так, на одному з форумів
мріє побачити не на Мальдівах, так, а за ґратами. Ну, от натякаючи великими такими натяками на колишнього президента, п'ятого президента Петра Порошенка. Отже, давайте його згадаємо в нашому етері. Вимагають покарання для Державного бюро розслідувань. Захисники Петра Порошенка подали заяви про кримінальні правопорушення з боку ДБР. Як повідомив адвокат п'ятого президента Ігор Головань, Печерський суд Києва зобов'язав ГПУ розпочати 4 провадження про порушення таємниці листування, розголошення даних слідства, вплив на органи влади та одержання хабара директором ДБР Романом Трубою. Нагадаю, вчора Держбюро розслідувань передало до ГПУ проєкта підозри для Петра Порошенка, а також подання про зняття з нього депутатської недоторканності. Колишньому голові держави інкримінують незаконне призначення членів Вищої ради правосуддя наприкінці своєї каденції. Новина змусила п'ятого президента навіть повернутися в Україну, перервавши візит до Туреччини. Звинувачення ДБР він назвав смішними та заявив про політичне замовлення. Фракція «Слуги народу» підтримає подання на Петра Порошенка, якщо його внесуть до порядку денного Ради. Про це заявив заступник голови фракції Олександр Корнієнко. Він зазначив, голосування, по суті, буде технічним, адже від початку наступного року недоторканність втрачають усі нардепи. Ось це однозначне голосування, про що свідчить, якщо ще невідомо, що буде у тому поданні. І взагалі, наскільки дійсно якісь певні репутаційні може понести втрати сам генпрокурор, це ж він буде вирішувати, подавати чи не подавати, а чи будуть підстави взагалі для подання. Ну, от тут стільки нюансів, про які ми просто так, тільки можемо взагалі уявляти. Це цікавий нюанс. Перше, ми розуміємо, що є питання що майбутньої долі керівництва ДБР. Та, тому що Верховна Рада все ж таки проголосувала в першому читанні рішення про перезавантаження керівництва цього органу. Та? І після того ми побачили таку ідейку публічну активізацію. Хоча і до цього ДБР, давайте так говорити, справи з приводу Порошенка відкривало. Там, якщо не помиляюсь, 13 справ. Да, 13 справ. Але як свідок. Як свідок, абсолютно вірно. Другий нюанс. Є цікаве питання, коли саме ДБР відправило ці документи. Тому що з'явилася інформація, що це було 2 тижні тому. Якщо це так, то є тоді питання до Генеральної прокуратури. Що вони роблять з цими документами? Чи, можливо, вони очікують, поки зміниться керівництво Державного бюро розслідувань, щоб лише потім вже, можливо, взагалі, знаєте, сховати кудись подаль ці документи? Можливо, тому що генеральний прокурор, ми бачимо, якось так займає таку позицію, от якщо говорити там про представників минулої влади, непевно, да? Ну, принаймні, ми чуємо навіть звинувачення в його бік, що чомусь він займається скоріше людьми, які були владою попередніки, умовно кажучи, так? А от тими, хто був прямо от недавно владою, він якось так не дуже переймається. Третій нюанс пов'язаний з тим, чи мав Порошенко, чи має він якісь міжнародні гарантії. Неформальні, але такі, знаєте, інколи бувають неформальні гарантії, вони можуть впливати що на ситуацію. Що це за гарантії? Ну, гарантії, що проти нього не буде відкрито якихось справ, чи він, наприклад, не буде сидіти. Чому я про це говорю? Тому що зараз ми можемо спостерігати ситуацію з імпічментом Трампа, і достатньо багато американських посадовців, які були задіяні по українському кейсу, вони приходять і дають свідчення. І Курт Волкер говорив, що нібито він говорив з помічниками Зеленського, чи навіть з ним, от я зараз не можу пригадати, з приводу того, що Порошенко, я сподіваюся, вже не буде там його чіпати. Тобто така фраза лунала. Ну, принаймні, Курт Волкер це заявив на допитах в Конгресі. І це хороше питання. Але ми знаємо, що в якому статусі був Курт Волкер? Він був волонтером. Ну, є підозри навіть, що, можливо, він отримував як волонтер, скажімо так, певне фінансування, як це не парадоксально, з боку п'ятого президента. Через різні афільовані компанії. Ну, тобто, така от є цікава історія з усім цим. Тому, чи це була офіційна позиція США, чи це була офіційна позиція Курта Волкера?
відкрите питання. Але я не виключаю, що, можливо, знаєте, західні лідери, вони, в принципі, мають якусь таку солідарність, вони працювали з Порошенко, частина з них. І я не виключаю, що вони можуть говорити на таких неформальному рівні, що, ну, там є Порошенко, ну, ми ж розуміємо всі ситуації, ну, звісно, ви маєте право боротися з корупцією і так далі, ну, але ж майте на увазі, що все ж таки у нас була якась спадковість, взаємодія. Тобто кейс, наприклад, Саакашвілі може бути, ну, і у нас теж актуальний, що справи просто відкриють, навіть будуть винесені вироки, але просто Порошенко дадуть можливість поїхати з країни. Я не виключаю. Ну, тобто такий варіант дуже можливий, особливо тоді, коли владі буде потрібно показати певне шоу українським громадянам. Я просто не відчіплюся від цих слів. Щастя бачити злодія на нарах, а не на Мальдівах. Ну, тобто, чи так просто захоче Зеленський відпустити того злодія, якого він має на увазі, враховуючи те, що це було обіцяне, так, я ваш вирок, ми пам'ятаємо так. Тезу на Олімпійському стадіоні. Ну, тобто, чимало просто фактів і не просто так вчеплено в цю персону, я маю на увазі Порошенка. Що стосується, от ви зазначили, що є певні невдоволені в роботі ДБР, то виходить, що генпрокурору буде вигідно не підписати це подання, зважаючи на те, що недостатньо там, можливо, це подання має доказів, так, певних. Можливо, просто «Слуга народу» захоче, щоб Порошенко, знаєте, отримав додатковий козир для політизації всієї цієї історії. Тому що, ну, от явно собі вноситься таке подання. Ну, очевидно, що Порошенко буде говорити це, тому що я виступав там ні капітуляції, проти продажу землі. Хоча ми пам'ятаємо, як колись Порошенко ще навесні він був якраз за продаж землі. Да? Тобто, знаєте, бумага, ну, документи, рукописи не гарять, грубо кажучи. Ні, Тим Тимошенко теж, ну, тобто, да, чимало, да, політик, а якщо так поглянути, да, ну, тобто, на всю тобто, риторику, да, то всі за, але не от таким чином, що в першому читанні. Тобто він буде використовувати різні позиції, говорити, що бачите, є справа політичного тиску. І більш того, тут може питання бути навіть, що частина депутатів від однопартійної більшості, наприклад, не проголосує. Якому тоді буде, як це буде тоді виглядати? Тому що, ну, не секрет, що частина депутатів однопартійної більшості, вони принаймні симпатизували Порошенку. Ну, чого лише вартує пана Рахамія, да? Для прикладу, який свого часу, ну, так дуже компліментарно є просто і в політичній силі «Слуги народу», яким не подобається відверто, так вони говорять, саме Рябошапка, так? Так, а це інше крило. Так, бачите? Оце інше крило. Чи може скористатися цим моментом і сказати, от, Рябошапка не підписує, давати його... А, дивіться, бачите, з приводу Порошенка не хочуть... От зараз Рябошапка, насправді, інтерес. Він опинився в ситуації, знаєте, з декілька боків, що обрати? Між гнем і полом, да? Між, ну, тобто, з одного боку, якщо він, наприклад, не підготує таке направлення, то тоді буде виникати питання, ДБР підготувало, а значить він навмисно не хоче з приводу Порошенка. Ну, хоча там один пшик, наприклад, так? Ну так, а з іншого боку, якщо він направить і складеться та ситуація, про яку я говорив, то як це теж буде виглядати, да? Наприклад, якщо, ну, не знайдеться така кількість голосів? Із трьох опозицій говорили, ми побачимо, що це буде за подання. Хоча з іншого боку, якщо говорити про суспільний запит, все ж таки, мені здається, ну, суспільний запит є на розслідування справ, пов'язаних з екс-чиновниками. Ну, тому що дивно виглядає, знаєте, коли ми з вами 2014 року профінансували антикорупційні органи на 12 мільярдів гривень, ну, це ж велика сума насправді, але результату від них як з гуся вода, грубо кажучи. Ну, тобто, мізер. Тобто, там якісь декілька тисяч доларів, грубо кажучи, вони змогли повернути в бюджет. Ну, і зважаючи на те, що Генпрокуратура зараз тільки переживає своє реформування. Оце, до речі, теж цікавий нюанс, да? Оці всі зміни всередині Генеральної прокуратури, ця внутрішня боротьба. Ну, взагалі, знаєте, зараз ситуація складається таким чином, не дуже добра, насправді, з точки зору обрання стратегії реформ, да? Змін. Тому що владі краще було б зосередитися на 3-4 позиціях, чітко їх контролювати, коли реформують все. Знаєте, якщо ви не хочете нічого реформувати, реформуйте все. Щоб нічого не змінилось. Да? І от ми з вами отримуємо цю історію, що нібито займаються змінами скрізь-скрізь, але так як це зміни скрізь, то вони просто девальвуються один одного. І якщо коротко підсумувати саме цю тему, кому вигідно взагалі ситуація і справ проти Порошенка, ну, тому що тут ми і чуємо російським замовленням, так, від захисту Порошенка. Ну, прогнозовано, ну, погодьтесь, да, оці, ця риторика.
Потрібно це кому більше? Слузі народу, очільникам Кремля, ну, кому ще там, колишнім, да, як сам Порошенко говорить, попередникам, да, Януковича команді. Кому? Знаєте, я думаю, що насправді чесне розслідування всіх нюансів потребує взагалі українське суспільство. Тому що якщо ми бачимо безкарність, в першу чергу, ключових дієвих осіб, ну, це викликає питання. А якщо говорити про конкретний епізод, помітно, ну, там ключове звинувачення, от саме по цій справі, якраз пов'язано до Вищої ради правосуддя. І справді, якщо так поміркувати, то там виглядає... Але ж уже тих двох осіб звільнили так, одразу, майже, так, але дивіться, Зеленський став президентом. Але чому видавались ці накази? Ну, тобто, значить, виходить... Ну, тобто, знаєте, оцей один моментик, він може виступити для того, щоб в цілому підняти ключове питання. Ну, таке, просто, знаєте, інший приклад з іншої історії. Ну, згадайте, з приводу відомих мафіозів Чикаго, да, де їх піймали на чому? На бухгалтерських, не на вбивствах, решті-решт, а просто на бухгалтерських порушеннях. Розуміло. Ну, і ще, прорив чи ні, давайте поговоримо і про тему землі. Великий прорив, так оцінили у Світовому банку, ухвалений у першому читанні законопроєкт про ринок землі. Відкриття угід може збільшити економічне зростання в Україні до 1,5% на рік. Про це сказав провідний економіст та керівник програм Світового банку у нашій державі Фарук Кхан. За його словами, зараз мораторій стримує приплив інвестицій та не дає підвищити продуктивності сільського господарства України. Окрім ухвалення, ухвалити закон, влада має зробити ще кілька кроків, які давайте почуємо. Крім закону про обіг землі, важливо також три додаткових речі зробити. Перше – це законодавство, яке б забезпечило те, що ринок буде прозорий, ефективний і не відбувалося монополізації землі. Для того, що потрібно зробити відповідно, прийняти відповідне законодавство, яке дозволить отримати доступ до даних кадастру, стандартизувати процедури і регулювати використання землі, в тому числі використання обов'язкових аукціонів для продажу державної землі і обмеження просто дерибаном землі місцевою владою. І зараз маємо змогу долучити до нашої розмови експерта із земельних питань Романа Головіна. Вітаю вас, пане Романе. Доброго вечора. Отже, щодо, давайте так, ну, по черзі з експертами Світового банку консультуються, так, наші експерти. Як ви вважаєте, чи дійсно додасть 1,5% при зростанні ВВП на 2-3% відкритий ринок землі? Ну, по-перше, консультації з експертами. Експерти – це не боги. Один момент. Другий, можуть помилятися. І третій, вибачте, вони взагалі можуть заводити країну не в ту сторону, в яку взагалі потрібно йти. Якщо експерт говорить про 1,5%, він економіст, нехай, будь ласка, дасть розрахунки. Розрахунків нема, то це просто балабули, як казав один політик. Це а на чому можуть ґрунтуватися такі припущення чи то розрахунки, якщо, ну, по суті, не відбулося повної інвентаризації усіх земель сільськогосподарських? Ну, тобто ми не розуміємо, скільки насправді... Ви розумієте, люди навіть не читали економічної теорії. Люди не читали економічної теорії. А ви зараз запитання даєте про інвентаризацію. Вони не знають, що таке інвентаризація. Вони, це можливо, колоністи. Вони, можливо, не в курсі, що в нас відбувається. Що? Вони, можливо, не в курсі, що у нас таке є інвентаризація. Тобто, ну, вони держава не в курсі, не розуміє, що взагалі таке в світі, мабуть, є. Вони не в курсі. Ви ж розумієте, що в Світовому банку працюють, в принципі, українці, які представниками працюють. І яке у них збочене бачення українців, українського народу, відносин земельних, це самому Богу відомо. А колоністи взагалі, вони хотіли впроваджувати ті правила, які їм не дозволяли впроваджувати, звідки вони приходять. Уявіть, в Канаді фактично земля вся належить державі. Там 9% належить, і то це корінному народу належить, ще на правах виборотих тоді, коли ще Канада тільки, скажімо так, колонізувалася. В Великій Британії вся земля належить державі в особі корони.
А нам пропонують, давайте ми державну землю, щоб ми продали. Це принаймні дивно. А якщо з приводу державних земель, поки що, ну, є теж експерти, які у нас, до речі, в етері говорили про те, що треба цей момент взагалі ще відкласти, а надати тільки власникам сільськогосподарських земель, які зараз мають змогу тільки здавати в оренду, їм надати право розпоряджатися своєю власністю. А як ви бачите, тут якось можна знайти такий певний компроміс, і щоб не було такого народного хвилювання під адміністрацією президента, перепрошую, під офісом президента? Компроміс можна знайти, але тим законопроектом, який прийнятий в першому читанні, це не компроміс, а це пряма дорога до концентрації, втрати державності, національна безпека вже до цього буде втрачена, коли буде втрачена державність. Безумовно, що це не компромісний законопроект. Компромісний законопроект повинен передбачати в інтересах громадян, в інтересах власників землі. По-перше, ми повинні надати можливість власникам землі отримувати той відповідний дохід від землі. Тоді цей дохід вже буде формувати цінність землі. Вона підніметься в рази і вже буде стояти питання, чи взагалі потрібно продавати, якщо земля генерує достатньо доходів. Переходити на ті ж самі ринкові механізми і залишати, спробувати максимально прикладати зусиль, щоб той суб'єкт права власності, український народ, залишався суб'єктом. Тобто не просто обмежити, сказати, не можна. Ні, ми повинні йти на зустріч, повинні робити організаційні законодавчі заходи, які дозволять українцям отримувати більше доходу. Це зрозуміло. Більше доходу, більше цінність. І законодавчі ініціативи, принаймні, так обіцяти Мофія Милованов, міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства, щодо кредитів на купівлю землі будуть під 3,5%, так, а решта покривати, ну, тому що, якщо ми розуміємо, да, Нацбанк, що, наприклад, там 17% дає, встановлює, точніше, то тут решта буде покривати держава. Наскільки от дійсно вигода буде взагалі у цьому ринку землі, якщо буде ринкова ціна на ці землі, чи буде вигідно на них щось вирощувати, і потім відповідна ціна, напевно, що тої продукції буде зростати. Ну, от оця фінансова кон'юнктура, будь ласка, поясніть нам, щоб ми розуміли. Ну, дивіться, американські вузи часто сюди засилають тих же самих, як я говорив, повторюся, політиків-балаболів. Говорити, хвати кредитів, кому кредитів. В мене немає землі, у вас, наприклад, теж немає землі. Ми маємо право купувати землю українську. По ідеї маємо, але про нас вже забули. Вже йде порушення в цих словах конституційних прав. То в такому разі краще говорити вже взагалі про Марс, там Сатурн чи якісь інші планети, які потрібно колонізувати українцям. І це було б доречніше з вуст міністра чути. Зрозуміло, дані ситуації. З точки зору ціни на землю, вона може формуватися, ну, скажімо так, передбачатися. Або вона буде виходити з економічної точки зору, з періоду окупності, з прибутку, яка вона буде генерувати. Або вона буде поставлена під сумнів і буде надвеликою, більшою, чим від економічної. Країни, які потребують захисту з точки зору продовольчої безпеки. Наприклад, це можуть бути африканські чи азіатські країни. Зрозуміло. Спасибі вам велике, що долучились до нашого етеру. З нами на зв'язку був експерт із земельних питань Роман Головін. Повертаємось до нашої студії. У нас не так вже багато часу, але, я знаю, ви, Олексій, швидко все відповісте. А як ви бачите відкриття земельної, ну, от, і про референдум хочеться запитати, настільки всього, ну, тобто, це для заспокоєння було відеозвернення записано від Зеленського, що спочатку ми потренуємося, як то на кошечках, да, на українцях, хай спробують покупати, а потім вже будемо відкривати ринок землі для іноземців. От оце все, і що з тим геокадастром, інвентаризацією, якої там немає. Це справа, я думаю, що Зеленський читання? Теж розуміє, що це питання, воно є, скажімо так, вибухонебезпечним. Да, оця ідея про референдум щодо іноземців якраз з цим пов'язана. Тобто у влади, все ж таки, мені здається, є розуміння, що треба, певні запобіжники мають бути закласти, бути закладені. Але якими вони будуть? Це ключове питання, тому що зараз формально у нас є час до другого читання. Знову таки, сам факт того, що дуже це невеликий час, да? Я не знаю, скільки, 2-3 тижні. На початку грудня Верховна Рада лише запланувала слухання по земельному питанню. На початку грудня, тобто вже закон прийнятий в першому читанні.
Тобто ми бачимо тут позицію частини аграріїв, яка, ну, скажімо так, м'яко кажучи, проти. Да? І є частина соціології нам показує, да, що, ну, більшість українських громадян, в принципі, в цих умовах, вони, м'яко кажучи, теж не підтримують цю ідею. От як влада буде з цим всіми речами робити? Тому що є питання концентрації землі. А якщо подивитись на той закон, який був прийнятий, це очевидно треба змінювати. 210, там це дуже велика кількість. Тобто, грубо кажучи, 200 людей може скупити всю Україну. От насправді. Хоча у нас є справді агрохолдинги, які беруть в оренду там 600 тисяч. Ну, на сьогоднішній день вони в оренді. Але це оренда. Це оренда. На 45-50 років. Так, але я теж про це хотів сказати. Дивіться, з іншого боку, якщо ми подивимось на оренду, і ми бачимо, що у нас із орендою є проблеми, то може їх сенс краще б навести порядок в цій царині, тут в оренді, а потім вже нарешті там переходити, і колись, якщо суспільство все ж таки погодиться, визріє до цих речей. Ну, тобто, чи будуть ці зміни, чи побачимо ми зменшення цієї концентрації до другого читання? Тоді виникає питання, чому так швидко, таким поспіхом це все було до першого читання, так. Якщо чимало нюансів, хоча, в принципі, ще за ринок землі власників. Помітьте, є відкрите питання, чи не побачимо, взагалі у нас, знаєте, буде такий жаркий грудень, коли буде потреба продовжити закон про особливості самоврядування, оцей закон про обіг землі, і уявіть собі, що буде відбуватися в залі Верховної Ради, що взагалі буде відбуватися в українському парламенті в ці дні. Тобто це буде вибух. Це буде просто вибух. Тому що, про особливості самоврядування. Що під, да, Верховну Раду я про це кажу, тому що ми бачимо, що, ну, є політики, які так чи інакше ці теми використовують, влада все ж таки теж розуміє, що рейтинг, флуктуація є з рейтингом, так? Суспільство очікує вирішення соціально-економічних проблем, і все це разом, от воно сходиться. Такі не дуже позитивні перспективи домалювали, але тим не менше час прощатися. Жаркий грудень. Ще згадаємо «Газпром» і «Нафтогаз». Так, теж ще не домовилися і закінчується контракт по транзиту газу. Але час завершувати. Нагадаю нашим глядачам, що можете долучатись до нашої ОТРу, відкриті телефонні лінії для голосування. І сьогодні питання дня, я нагадаю, ось таке. Справи проти Порошенка, політична розправа чи правосуддя. Телефонуйте, телефони ви бачите на своїх екранах. Підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо о 19:30 у повечір'ї. Дякую нашому гостеві, як завжди раді бачити. В нашій студії був кандидат політичних наук Олексій Якубін. За кілька хвилин зустрічайте Анну Тішкось, вона у часописі розкаже по хвилину, що важливого трапилось сьогодні.